Колишнього водія керівника місцевої прокуратури Покровська, який влаштував стрілянину в одному з місцевих кафе, Маріупольський суд звільнив з-під арешту. Сьогодні поспілкуватись із обвинуваченим та з'ясувати подробиці справи спробували мої колеги. Александр, я знаю, что вас сейчас освободили. Когда отпустили? В субботу? Позже. Позже, а когда именно? В понедельник? Я занят. Александр, еще секундочку. Сейчас вы находитесь в Покровске? На Тихо я в Покровске. Я вас поняла. А на какой срок вас освободили? Сколько времени вам дали быть на свободе? Это что, подписка о невыезде или что? Ну как, нет. Под залог вас освободили? Что через адвоката вопрос задавайте. Хорошо, скажите, как связаться с вашим адвокатом? Я номер не знаю его, он в Мариупольске, сам адвокат. Нагадаю, попередньо суд обрав екс-водієві прокурора запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб із альтернативою внесення 48 тисяч гривень застави. Прославився Олександр Манько після того, як у неділю 29 січня в одному з покровських кафе вчинив стрілянину з травматичної зброї. За хуліганські дії його було звільнено з органів прокуратури та порушено кримінальну справу за частиною 4 статті 290. 106 хуліганство. Досудове розслідування триває.